наші любі глядачі, ви вже прокинулися? Прокидайтеся, бо ми вже готові вас вітати. Ми напередодні великого свята, свята Святого Миколая. Сьогодні 18 грудня, і саме в ніч з 18 на 19 потрібно загадувати бажання, а наших маленьких дітей відвідає Святий Миколай. І програма в нас буде сьогодні повністю казкова і незвична. Для нас щось перш за все приготувала Аліса Іванівна. Аліса Іванівна, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми з вами, звичайно, приготуємо миколайчики і будемо пригощати своїх рідних, любих, діток і всю родину. Отже, традиційні миколайчики на Миколая сьогодні будуть пектися на нашій кухні за допомогою помічників, яких вже дуже-дуже багато в нашій студії. Доброго ранку вам! Доброго ранку! У нас сьогодні і гості незвичні, це вихованці Центру соціально-педагогічної допомоги для дітей. Давайте познайомимося, як вас звати? Мене звати Софія. Мене звати Анастасія. Мене звати Діана. Мене звати Ганна. Мене звати Вікторія. Які ви гарні, і з ними їх вихователь Людмила Володимирівна. Доброго ранку, діти! Доброго ранку! Посміхніться, щоб всі бачили, які ви гарні. Ви вже готові нам допомагати? Так, а ми готові готувати для вас миколайчики. Отже, залишайтеся з нами у нас, як вдома. Ми вже на нашій кухні. Якщо ви ще не перебралися, то хоча б, тому що сьогодні в нас вихідний, але він передсвятковий. І в нас дуже багато справ. По-перше, нам потрібно приготувати миколайчики. Аліса Іванівна, що потрібно для миколайчиків? Для смачних миколайчиків нам знадобляться мед 100 грамів, цукор 200 грамів, вода пів склянки, маргарин 100 грамів, борошно 400 грамів, яйця 3 штуки, цукрова пудра 500 грамів, розпушувач, кориця, ванілін, гвоздика, перець чорний мелений, барвники. Для миколайчиків нам треба замісити медове тісто затягнуте. І тому ми з вами розпочинаємо. Так, дівчата, ви готові? Так. Для пряничного тіста медового нам треба з'єднати буде запашні інгредієнти. Все, що у вас є вдома. Кориця, ванілін, сіль, перець, чорний мелений. Можна брати кардамон, да, перемелений, корицю і гвоздику. Ці всі інгредієнти з'єднуються по 1/4 чайної ложки. Всі в однаковій пропорції. Все це перемішується. Навіть чорний перець? Так, да, це все складається, сухі парфуми вони називаються, і додаються до пряникового тіста, які будуть надавати нам такого запашного запаху. Будь ласка, ось з'єднуйте. Ось інгредієнти твої з'єднуйте. На кінчики ложки тако з'єднуйте, всі інгредієнти перемішуйте. Що все, що так, у нас було, ми з вами зараз з'єднуємо. Далі, дівчата, нам треба буде пересіяти борошно. Тримайте, хтось буде просіювати, а хтось буде сипати борошно. Домовились? Таку ложечку невеликою кількістю, да, всипаєте у сито, а ви просіюєте отако. Слідуючи, нам треба буде для цього тіста підготувати розпушувачі. Пів чайної ложки соди, пів чайної ложки оцту. Нам треба буде згасити для того, щоб у нас тісто підійшло. Далі, ми з вами будемо підготовляти і слідуючі інгредієнти. Тримайте, будь Діаночка. Ласка. Діаночка, тримайте, будь ласка, вінчик. Ми з вами будемо замішувати тісто, слідуючі інгредієнти підготовлювати. Беремо пів склянки теплої води, вливаємо, додаємо цукор. І ви поки що перемішуєте, щоб у нас розчинився цукор у цій водичці. Добре? Додаємо мед. Це нам потрібно 100 грамів, це дві приблизно такі столові ложки. І нам треба буде ще до цієї маси додати яйця. Нам для прикрашання миколайчиків потрібно буде білок, тому ми з вами білок будемо окремо зберігати, а жовтки додамо у тісто. Один білочок ми з вами залишимо для глазурі, а два білочка ми з вами залишимо, щоб приготувати білковий крем серцевим способом. Щоб потім з'єднати з глазурю, щоб вона була сама біла, гарна і нагадувала сніг. Так, дівчатка? Так. У нас вже це зимове свято. Так, перемішуйте, з'єднуйте, перемішуйте. Так.
обережно відділяємо жовтки від білка, щоб у нас до білочка не потрапив жовток, бо потім у нас білковий крем не з'єднається. І оці градинки білі такі, вони повинні потрапити до білка, щоб він краще збивався. Вони дають загущення при збиванні і білковий крем. Тобто те, що у нас біленьке в білку в яйці, так? Да, згущення такі. Градинка вона називається, вона повинна потрапити до білка, щоб у нас білковий крем був пишної стійкої маси і потім вийде, малювався. Так? Да, да. Тут є такі, бачите, які секрети, правила, да, такі обов'язкові, які треба дотримуватись при збиванні білків. Тому ми з вами зараз це все побачимо, узнаємо і зробимо так, як слід. Так, білок у нас вже готовий. Дівчатка, ви вже теж майже всі готові, так? Ну, парфуми в нас вже готові. З'єднані, так? Добре. Угу. Борошно пересіяне. Так, молодці. Дівчата, а ви розкажете нам, хто такий Святий Миколай? Можете так розказати? А ну, хто розкаже? Розказуйте. Це як новорічний дух, який дітям приносить подарунки. Угу. А що б ви бажали від Святого Миколая сьогодні вночі? Пазли. Пазли? Я б хотіла цукерок. Цукерочок. Я б теж хотіла цукерок. Я б хотіла рисунок для плетення браслетів. Угу. Я хотіла куклу. Ляльку хотіла. От які ви молодці, такі бажання у вас гарні, дитячі. Головне, дівчата полюбляють цукерки. Цукерки будуть солодкими, дівчата, так? І а сьогодні головний подарунок Миколайчики ви зробите своїми руками, так? Так. Всі наші інгредієнти готові, ми можемо з вами замішувати тісто. Але це буде трішечки пізніше в наступному нашому блоці, а зараз я запрошую вас всіх до нашої постійної недільної рубрики «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Школяр повинен бути зайнятий, щоб не думати про дурниці. Така думка багатьох батьків. Але деякі турботливі матусі та татусі щодо зайнятості дитинчат перегинають палицю. Ми займемо свого дитина всім-всім-всім і віддадим і в школу, і в музикалку, і в художественну школу, і на танці, і на кружки, щоб тільки не шатався по вулицям. Но вместе з тим родители лишают самого главного у ребенка – это детство. Ніхто не говорить про те, що школяр має ледачкувати та вештатись по вулиці. Ребенок должен быть занят. Полностью не занятый ребенок, который предоставлен сам себе – это другая сторона как бы полюса. Должна быть какая-то золотая середина. Если ребенок очень сильно занят, то рано или поздно у него начнутся проявляться хронические какие-то особенности его каких-то заболеваний или утомляемость чрезмерная, или он станет агрессивным, или упадет в депрессию, можно так сказать. И поэтому родители должны быть очень внимательны. Плануючи заняття дитини в гуртках та секціях, потрібно, вибачте, враховувати його бажання, а не свої. Ми часто хочемо якісь нереалізовані свої можливості в нашому дитинстві воспитати або привити у своїх дітей. Тобто ми віддаємо на ті кружки, які ми не мали можливість посещати в якесь своє час. Тому потрібно посмотреть на ребенка и задуматься, нужно это ему или нет. На что потрібно звертати увагу в першу чергу? На занятость ребенка в школе. То есть, одно дело, если ребенок посещает какую-то специализированную школу, где заданий задается очень много. Другое дело, если есть школы, какие мы говорим, средняя школа, да, у нас там тоже программа очень сложная, но заданий может задаваться меньше. Теперь посмотреть ребенок, как ребенок развивается, учитывать его характер, будь то он флегматик или холерик, да, можно отдать его на шахматы, можно отдать на футбол, его можно посмотреть по ребенку, как он будет успевать. Если он не успевает выполнять уроки, то, конечно, придется от чего-то отказаться, потому что все-таки главное в этот период жизни ребенка учеба.
Якщо ваша дитина робить це за власним бажанням і скрізь встигає, це найідеальніший варіант. Але будьте уважні до настрою своєї дитини, адже надмірну завантаженість школяр буде приймати без обурення лише до певного часу, а закінчитись це все може не дуже добре. Протестом в подростковому возрасті. Тобто ми ребенка загрузимо до такої степені, что он рано или поздно, это проявится в подростковом возрасте, когда начнется гормональное созревание организма, и когда он будет смотреть и понимать на других детей, там, что, как сравнивать себя с другими детьми. То есть, если вот это будет происходить, мы подавляем волю и хотение самого ребенка, кем он хочет стать. То есть мы его загружаем, а вместе с тем загружаем и его личность. А ми знову на нашій кухні. Скоріше ті, хто прикинувся щойно, приєднуйтесь до нас, тому що ми сьогодні, напередодні Святого Миколая, печемо смачненькі миколайчики. Ми вже приготували парфуми для пряників. Перший раз про це чую. І ви дізнаєтеся, для чого вони, щоб наше тісто було запашним. Вже інгредієнти наші помічниці всі підготували. Будемо змішувати тісто та формувати миколайчики. Так, Аліса Іванівна? Так, звичайно. Дівчатка, далі, давайте, будь ласка, замішуйте. Ви зможете замішувати? Замішуйте далі інгредієнти, перемішуйте. Ми з вами додаємо сухі парфуми, всипайте. Ви додаваєте розпушувач до тіста, а ви мішаєте постійно. Нам треба, щоб цей цукор весь розчинився. Тому так, мішайте, сильно, мішайте, сильно, да, так. Як машина, знаєте, така сильна, ну. Спробуйте, зможете? А ви додавайте, дівчатка. Ці всі інгредієнти ми з вами з'єднюємо, всипайте. Ложечку, так, хорошо, хорошо все ви, да. Зачищайте, додавайте це до тіста. Ти встань до себе все тоді постав. Молодці. Слідуючий інгредієнт у нас іде розтоплений маргарин вже. Вливайте теж, додавайте, да, маргарин. А ви постійно помішуєте. Вам уже допомогти? Може, давайте комусь іншому ще дамо помішати. Будеш мішати? Софія, дай ще іншим попрацювати. Ой, вони всі хочуть працювати. Дивіться, які гарні дівчата у нас. Працьовитими слухняним дівчатам Миколай обов'язково щось принесе, так? Так. А ви слухалися протягом року? Так, так. Так? Молодці. А вчитеся, добре? Так, так. А які предмети найбільше вам подобаються? Математика, фізкультура. І фізкультура. І українська мова. І українська мова. Ви такі розумнички. І дуже вправні. Дивіться, як ми швиденько все робимо. Вже коли маса готова, ми з вами будемо всипати борошно і замішувати тісто. Всипайте борошно потрошки. Так? Борошно всипаємо все і залишаємо невелику кількість для підпилювання, тому що ми з вами повинні ще будемо тісто розкачувати і потім формувати різні фігурки. Ви бачите, зараз у вас перед вами ці фігурки можуть бути. Ви можете їх купити, підібрати за своїм смаком, а можна приготувати вдома з дітьми, вирізати різні. Подивіться, дівчатка, які вам я підготувала форми. Тісто у нас повинно бути однорідна маса, в'язкувата і не така сильно затягнута. Якщо у вас ще потребує тісто трошечки борошна, можна його ще додати. Це у нас відповідно, да? Ми з вами замішуємо, додаємо. Чому? Це може бути або більше маргарина додали, або може води, або ж яйця у нас можуть теж бути різною вагою. Тому це можна вже виправити і подивитися за вашою консистенцією тіста. Якщо ви подивитесь, бачите, борошно присипали, отако, така гладка поверхня. Попробуйте, будь ласка, і зараз. Це вже нормальне тісто, воно вже буде гладке, бачите, м'яке, гладеньке, і ми можемо вже формувати миколайчики. М'якеньке? Так. Підпи...
вимилюємо стіл борошном і викладемо тісто на стіл для того, щоб його трошечки ще підмісити. Розумієте, щоб воно було таке м'яке і добре розкачувалось. Його краще вже, якщо воно ще рихле, то краще його домістити на столі, ніж засипати борошно і забивати його. Інакше потім у вас будуть пряники дуже такі тверді і не дуже смачні, розумієте? Тому ми отако з вами сипаємо борошно, забираємо всі, зачищуємо посуд і забираємо всі шматочки тіста, так, щоб у нас вийшло дуже багато пряників. Приготуємо з вами багато-багато, да, пряників? Так. І будемо пригощати всіх, так? Так. Так, а кого пригощають пряниками? Дітей. Так, діток і рідних можна пригощати, так? Дорослі теж не часто, але їдять салатки. Так, звичайно, вони теж полюбляють салатки. Дорослі просто слідкують за фігурою деякі, тому не дуже часто їдять салатки, але дуже полюбляють. Хоча в цьому не зізнаються, діти просто щиріші. Кажуть правду, так? Так. І якщо вони хочуть цукерок, то вони про це кажуть. А так. Вони кажуть, ні, я не буду їсти цукерку. Збираємо тісто, вже ви бачите, да? Підмішуємо його, щоб воно було у нас однорідна маса, не липла до рук, отако трошечки, ви бачите, да? Яке воно гарне на вигляд вже. М'якеньке. Так. Якщо прилипає, ви теж можете ще підсипати його борошном. Ось, бачите, ми з вами з'єднали тісто. Воно вже має гарну таку консистенцію, м'яку і рихлу. Підпилюємо стіл борошном, укладаємо тісто на стіл, підсипаємо ще його зверху і починаємо розкачувати качалками. Ви вмієте працювати з качалками? Так. Будь ласка, давайте з вами по черзі, тільки не сильно тонко, домовились? Зараз вирізувати форми, ви їх повинні спочатку в борошно так трошечки притиснути, зрозуміли, да, отако? Щоб, і потім ви вирізуєте обережно, щоб вони не прилипали. І ставити форми один до одної. Так, тепер дивіться, у вас, ви бачите, з цього боку ширша половина, а тут вузька. Оцею вузькою стороною треба вирізувати, домовились, тому ви її і сипаєте борошно. Треба буде ще змастити деко олією, для того, щоб наші миколайчики не прилипли під час випікання. Я поки що теж буду вирізувати ці форми. Так. Їх прилажувати можна ножем. Так, да, і так, і можна і ножем. Да. Коли ви вирізали, ви бачите, коли ви з краєчку починаєте, тоді краще їх доставати, розумієте? Піднімати. Так, зі столу.
По-перше, у нас частина пряників готова, ми її відправляємо в піч, випікаємо при температурі 220-230 градусів приблизно 10 хвилин. Цього буде їм досить. Ну, а поки наші прянички запікаються, дівчата, відійдіть, будь ласка, тому що пічка гаряча по-справжньому, щоб ви не обпеклися. І поки наші прянички там будуть допікатися, я запрошую вас переглянути нашу постійну рубрику «Недільний майстер-клас», з якої дізнаємося, чим можна ще зайняти ручки наших дітей після того, як поліпимо прянички. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Діти, а ну скажіть мені, будь ласка, який у нас зараз місяць? Грудень. Грудень, правильно. А скажіть, яке довгоочікуване свято ми завжди зустрічаємо в кінці грудня? Новий рік. Правильно, свято Нового року. А ви знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване, чарівне і гарне свято. Яке це свято, Лізонька? Веселим, а ще воно чудове, так? Радісне. Як ти, Мар'яночка, святкуєш в дитячому садочку це свято? Танцюємо. Лізонька, ти? Співаємо. Що ми робимо навкруг ялинки? Хоровод. Водимо хоровод гарний, так? А скажіть мені, будь ласка, які гості приходять до нас на свято? Снігуренька. Снігуренька ще. Дід Мороз. Дід Мороз. Сьогодні я пропоную з вами виготовити такого гарного, веселого Діда Мороза та загадати бажання, щоб воно обов'язково у вас здійснилося. А будемо ми робити Діда Мороза з кольорового паперу. Для цього нам ще знадобиться пензлик, клей і... наш гарний настрій. Подивіться, будь ласка, на нашого, розгляньте Діда Мороза і скажіть, що у Діда Мороза червоного кольору? Шапка. А що у Діда Мороза чорного кольору? Очі. А білого кольору? Борода. Тож борода нашого Діда Мороза буде складатися з таких білих кружечків. Так. Спочатку ми викладемо всі деталі, ті, що у нас є. Викладаю шапочку, викладаю бороду, це буде на шапочці баламбончик, ніс червоний у Діда Мороза, так? Після того, як ми виклали всі деталі, можемо намазувати їх клеєм і приклеювати. Коли ви будете робити Діда Мороза, обов'язково загадайте забажання, і воно обов'язково здійсниться. Ось мій Дід Мороз вже готов. А тепер, малята, я пропоную вам зробити такого чарівного Діда Мороза. Закотіть рукавчики. Закотили, молодці, приступаємо до роботи.
Що, діти, загадали бажання? Загадали? Так. Лізонька, загадала? Загадала бажання? Загадала? Молодець. Ось такого Діда Мороза ми зробили. Спробуйте і ви. Нам Бог лиш раз його дає і вічність простеляє шлях. І ми виходимо у світ радіти сонцю і росі, і сумувать по журавлях. І щиро хочемо, щоб нам весь вік цвіла в душі весна, щоб нам усім зрости води. І хліб, і пісня, щоб завжди, бо селі сонячні були, вуста солодкий мед пили, і щоб любов в серцях жила, дітей на радість вам дала, і щоб ночі і в денний час оберігала доля вас від біди. Осінні айстри відцвіли і заметілі відмели, знову сміхається земля. І кличе знов життя на піс, часом не застрічі собі, і проти вітру треба нам. І знову віримо, що ми в житті залишимось людьми, щоб нам усім зрости води. І хліб, і пісня, щоб завжди, бо селі сонячні були, густа солодкі мед пили, і щоб любов в серцях жила, дітей на радість вам дала, і щоб ночі і денний час оберігала доля вас від біди. Усім зроси води, і хліб, і пісня, щоб завжди, бо селі сонячні були, вуста солодкі мед пили, і щоб любов в серцях жила, дітей на радість вам дала, і щоб ночі денний час оберігала доля вас від біди. Дівчатка, подивіться, які ми з вами вже навипікали гарненькі миколайчики, і тепер їх нам треба з вами прикрасити. Прикрашати будемо з вами глазурю. Ви вмієте готувати глазурь? Так. І ви можете її приготувати? Так. Чи будете мені допомагати? Будемо допомагати. Дякую. Тоді давайте з вами зараз пересіємо цукрову пудру. Тримайте сито. Виберіть обережно, відкривайте пачечки. І всипайте, а ви просіюєте, добре? Так, а ми з дівчатками обережно тільки, добре, дівчатки? Зможете? Просіюєте. А ми з вами поки що будемо готувати інші інгредієнти. Нам потрібно буде міксер, один білок, вливаємо 2 столові ложки води до білка. Будемо готувати з вами глазур. Мірайте, да, обережно.
допомагати один одній, якщо треба. Так, з'єднали, да? Рідина у нас є, білочок є. Далі ми з вами будемо збивати білок і всипати цукрову пудру. Дівчата зараз нам її пересіють. Дивіться, як треба зробити було, щоб вам було зручніше. Ви маленьку відрізали. Отвір такий, треба отакою його зрізати. Отако всипати цукрову пудру. Дивіться, і воно буде швидко пересіювати. Бачите? Так, отако робіть. Буде швидше. Ми з вами ж господині. Виберіть міксер, включайте його. Можете включати? Так. Давайте збивати білочок з водою. Не сильно, так? Стукайте по стінкам посуду. До появи піни. Тепер нам треба брати цукрову пудру і всипати поступово ложкою до цієї маси. Тримаєш міксер? Тримай. Тримай тарілку, щоб вона не відлетіла. Так, молодець. Всипайте цукровою пудрою ложкою туди в посуд нам. А ми будемо збивати поступово. Тримай тарілочку і крути отако. Да, молодець. Глазур вже готова, вона має таку однорідну масу, консистенцію густої сметани. І ми її відставляємо в сторону. І будемо зараз збивати з вами крем білковий. Два білка. Збиваємо до пишної стійкої маси і збільшення в об'ємі 2-3 рази. Розумієте, да? Щоб маса малювалася без цукру і без цукрової пудри. Домовились? Поступово збільшуючи оберти. Включайте. Вже готовий. І ми можемо приступати тепер до оформлення виробів. Бачите, він має таку пишну стійку масу. Малюватися може, бачите? Так, має такі шапочки гарненькі. Ми з вами будемо тепер малювати. Ми ці зараз дві маси з'єднаємо. Для чого? Щоб у нас глазур і крем була однорідна така маса гарна. Для того, щоб прикрасити наші вироби. Давайте. Трошечки крема залишимо, може бути нам ще потрібно буде щось прикрасити, добре, при оформленні. Невелику кількість крему залишимо. Перемішуйте ці дві маси. Давайте я вам роздам кожному посуд. Оцю меншу тарілочку ми зараз насипимо, додамо чорного барвника і підкрасимо невелику кількість крему. Чому? Тому що ми зараз з вами будемо прикрашати ляльок, і там треба буде поставити очки або виділити якісь деталі чорним кольором. Його буде контур, да? Можна зробити. Так, кожен зараз буде прикрашати. Все, ви готові? Глазурування глазурі, я вам ще хочу сказати перед тим, як глазурувати, треба підігріти до температури 40 градусів. Це можна поставити в мікрохвильову піч на десь 15 секунд, щоб вона підігрілася до цієї маси. Справа в тому, що в гарячому стані потім вона охолоджується і добре застигає на виробах. Вона така буде гладка і блискуча. Зараз ви по столові ложки розділяєте у посуд глазурі. Ваш пряник, да, занурюєте пензликом у барви і отаку, да, рівномірно розподіляєте, зрозуміли, да, завдання? Будь ласка, розфарбовуйте.
цю таку дірочку присипемо бокові сторони кокосиком. Отаку бокову сторону, так трошечки, і вони у нас будуть пушисті такі. Бачите, в нас вироби? Такі треба, почекайте, я зараз перевірю. Якщо у вас буде десь край недомазаний, у вас потім не буде гарна... Не прилипне. Звісно, воно не прилипне, да, ви це розумієте. Ви зможете так вже робити? Дивіться, яка гарненька зірочка виходить. Давайте, спробуйте. Дівчатка, ми з вами вже заглазирували поверхню пряників, і тепер я вам хочу показати, як треба робити такі карнети, називаються на професійної мові, кухара, кондитера. Дивіться, розрізається навскоси така, бачите, пленка, закручується кульочком таким, карнетики називаються, і набирається от з вами наша маса, да, глазурна така. У кульочок, для того, щоб ми з вами потім могли малювати, наносити гарні візеруночки, тоненькі, розумієте? Так, ми зараз з вами їх розмалюємо, набираємо невелику кількість, закриваємо їх, підкручуємо, щоб у нас форму вони мали гарненьку таку. І будемо робити такі фарби, бачите, гарненькі? Можна ставити отакі от кругляшки, да, такі цяточки по ялиночки, вже можна як ставити ігрушки, бачите? Можете працювати, вже робити. Зараз ще я вам хочу запропонувати, бачите, скільки є прикрас, які можна оформлювати наші вироби. Обережно зараз рукава, ну підкачайте рукава, бо ви зараз рукавами попачкаєте. Так, і будете ще теж такі розмальовані, як прянички. Разом ми з вами підготувалися до
зустрічі Святого Миколая. У нас є справжні миколайчики. Ми будемо тихенько сидіти вночі і чекати, поки він прийде і здійснить наші бажання. Ну а поки що давайте переглянемо недільну афішу, з якою дізнаємося, куди ще можна напередодні свята відправитися у обласному центрі. У дитячому містечку Казка 18 грудня на вас чекає. Об 11.00 – розважальна дитяча програма, о 15.00 – спортивна програма. Краєзнавчий музей запрошує відвідати виставку «Батику та живопису» Олени Тригу. Виставка «Батику та живопису» – четверта персональна виставка Олени Леонідівни. Серед творів мисткині – «Мальви Миколаївщини», «Сонячний південь», «Тюльпановий настрій», «Вербна неділя», «Софіївський парк», «Софіївка», «Темпейська долина». Ось таких святкових миколайчиків ми з вами приготували напередодні свята Святого Миколая. І давайте згадаємо, що нам для цього було потрібно. Для смачних миколайчиків нам знадобляться мед 100 грамів, цукор 200 грамів, вода пів склянки, маргарин 100 грамів, борошно 400 грамів, яйця 3 штуки, цукрова пудра 500 грамів, розпушувач, кориця, ванілін, гвоздика, перець чорний мелений, барвники. Ми вже будемо з вами прощатися. Сподіваюся, що у вас вийдуть такі самі гарні прянички-миколайчики, як у наших помічниць. Я нагадаю, що сьогодні для нас миколайчики готували вихованці Центру соціально-психологічної допомоги для дітей. І хочеться, щоб для вас завжди в житті існувала казка і справжнювалися ваші мрії. Так, діти? Так. Я думаю, що від Миколая ви щось отримаєте, а від нас за ваші старання хотілося б вам вручити такі смачні календарі на наступний рік. Напередодні свята кожному з вас буде такий особистий календар. Там є і цукерки, і шоколадки, і якісь ігри. Ви взагалі-то розберетеся, так? А нашим глядачам ми хочемо побажати разом, щоб здійснилися мрії, навіть найсміливіші. До побачення, до нових зустрічей. За тиждень вмикайте телевізор на телеканалі «Миколая». Ми вас чекаємо на сніданок. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.